6 червня Миронівський міський стадіон приймав футбольний турнір серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Сьогодні ми проводимо турнір з футболу серед хлопчиків 2011 та 2012 років народження, присвячений пам'яті тренерів з футболу Пугіна В'ячеслава Михайловича, Володька Анатолія Вікторовича, Применка Юрія Григоровича, Солошенка Василя Павловича та Симоненка Ігоря Петровича, які все своє свідоме життя присвятили справі розвитку фізичної культури та спорту. На турнірі сьогодні присутні команди із міста Канів дитячої юнацької спортивної школи, команда із міста Богуслав дитячої юнацької спортивної школи, оплески, команда із міста Кагарлик дитячої юнацької спортивної школи, аплодуємо, та команда із міста Миронівка дитячої юнацької спортивної школи, оплески. Після рівняння на державний прапор України пролунав національний гімн України. І його співав весь стадіон. Хвилиною мовчання віддали шану тим, кого сьогодні немає серед живих. А зараз хочу запросити до слова начальника відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Андріуцу Василя Андрієвича. Добрий день, шановні учасники. Сьогодні ми проводимо пам'ять наших тренерів, вчителів, друзів. Це були люди, які могли пояснити, підказати, допомогти, організувати. Їх робота – це чималий був внесок у футбол нашої України. Це ті люди, які об'єднали навколо себе багато дітей, молоді, людей дорослих. І зараз ваші тренери – це також їхні учні. Тому саме ми і проводимо такі турніри пам'яті. Саме такі турніри дають нам змогу пам'ятати, прививати любов до спорту, безпосередньо до футболу. Тому бажаю всім вдалої гри. Всім перемоги! Ну що ж, вітаємо з початком гри, бажаємо спортивного запалу, приємних вражень, а найсильнішим – перемоги! Слава Україні! Після жеребкування розпочалися змагання між командами. Змагання проходили по коловій системі. Участь брали 4 команди ДЮСШ – Канева, Богуслава, Кагарлика та Миронівки. Головний суддя футбольних змагань – Віктор Запара. Метою організації та проведення змагань є популяризація спорту, розвиток футболу серед дітей та підвищення спортивної майстерності. Звичайно, кожна команда самовіддано захищала свої ворота та боролася за перемогу. Юнацький азарт, дружба, підтримка батьків і глядачів, оплески вболівальників – така атмосфера панувала на футбольному полі серед учасників турніру. Усі команди нагороджені відповідними кубками, грамотами та медалями. Було відзначено й кращих гравців. Церемонію нагородження провели головний суддя змагань Віктор Запара, начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца та директорка Миронівської дитячої юнацької спортивної школи Ольга Марченко. Закінчилися наші змагання, є переможці, є побіждені, але побіділа дружба. Так. У вас починаються вже канікули, так що дирекція Миронівська ДЮСШ бажає вам здоров'я, гарного віддіху, відпочинку. От. Ну і з новими силами прийти в наступний
навчальний рік. Як в спортивну школу, так і звичайно загальну освіту. Ну і сама якась процедура, сама гарна – це нагородження. В командному заліку за третє місце нагороджується команда міста Богуслав. Вітаю, дякую за пору. За друге місце нагороджується команда господарів Міронівка. Наступну гру перше місце. Дмитро, держи. Дякую за гру. Ну і переможцями наших змагань стала команда «Дружба» міста Тагарусь. І утішительні нагороди получають. Получає команда міста Кам'янь. Вітаю. Перемогами наступними вам. Але в кожній команді визначений кращий грок турніру. В команді переможців, в команді «Дружба» міста Кагарлик, Шандренко і Євген. Команді господарів Мироновка Андрющенко Дмитро. Богослучанин Кученко Роман. А ви бачили, що він головою забив гол? Команді Канец Тихолос. Молодець, Макс, отримати. Я ж і казав. Всім дякуємо за гру. Всім гарного літа. Всім нам перемоги. Слава Україні. Героям слава!